Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу «ІнТБ». Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим же в Тернополі цього дня, а сьогодні у випуску. У Тернополі відкрили оновлений автовокзал. В обласному центрі вшанували воїнів-афганців. Стрітинську свічку можна зробити власними руками. Тому, хто пам'ятає, яким був Тернопільський автовокзал до реконструкції, повірити, що це та сама будівля, сьогодні буде важко, переконане керівництво станції. Бо окрім видимих змін, як екстер'єрних, так і інтер'єрних, оновили також ще не усі внутрішні мережі. Хоч і знадобилось на все близько 2,5 років. Більше розповість Олена Юрик. Сьогодні це простора будівля із сучасним екстер'єром. Однак, аби вона стала такою, пасажирам і працівникам автостанції довелось чекати близько 2,5 років. Протягом цього часу, пояснюють виконавці робіт, змін внесли чимало. Естетичнішим став інтер'єр, а ще, кажуть, вокзал зробили більш комфортним і безпечним завдяки встановленню там системи відеоспостереження. Дивно читати статті, коли пишуть, що проведений малий комплекс робіт. Ця споруда – це, по суті, споруда, яка оснащена новою інженерією. Це і система опалення, і вентиляція, яка була в старій будівлі, повністю відсутня. Це автоматизація, відеоспостереження, взагалі всі сучасні технології, технології, які тільки можна було застосувати, вони застосовані в даній будівлі. Також ми бачимо, хто пригадує дану будівлю. Це був один простір, по суті, така совдеповська конюшня з металевими ржавими вітражами. Зараз ми бачимо, що досить, як на мене, вдало розділений об'єм основного зала. Своєю роботою задоволений і молодий архітектор. Він переконаний, Тернопільська з-поміж інших автостанцій стане однією із найкомфортніших. Це реконструкція, а не нове будівництво. Через то були якісь певні обмеження в плані форми і зовнішнього вигляду. Просто намагався максимально витягнути якісь сучасні форми, і щоб поєднати функціональність з зовнішнім виглядом, його доцільністю і можливістю, напевно, тому що фінансування ж не безмежне, але він вийшов досить достойним, я вважаю. Як на мене, це один з найкращих автовокзалів в Україні. Попри відкриття, оновили станцію ще не 100%, каже директор «Тернопільавтотранс». Відзавтра розпочнуть реконструкцію і тильної його частини. Тильну сторону навіс на зоні посадки автобусів, пасажирів, і територію, благоустрій території з цього боку, тому що ми тільки зробили цю сторону. З вівторка починаємо. Чому ми сьогодні відкриваємо? Бо тому що є підрядники, яким треба вже забезпечити фронт робіт з цього боку. Як зауважили очільники міста та області, присутні на відкритті оновленого автовокзалу, сьогодні у пріоритеті Тернополя і Тернопільщини загалом розширення транспортних можливостей, реалізувати яке планують через будівництво у місті ще однієї автостанції та відкриття нових маршрутів. Перше, це капітально відремонтувати Гайову і вивести частину транспорту з центру зразу на Гайову і на Обізну. І друге питання – це створити приміський автовокзал, як це сьогодні є в багатьох розвинутих містах, який би частину транспортного потоку забирав з центру міста, а вже звідти люди могли б доїжджати автобусом, тролейбусом, громадським транспортом до будь-якої частини міста. Це не лише розмови, це є завдання, воно повинно залишатися, тому що відверто сьогодні кількість автобусів з кожним днем збільшується. Цей автовокзал є по своїй суті унікальним. Він щодня пропускає 4,5 тисячі пасажирів. Це 130 тисяч у місяць, 1,5 мільйона пасажирів у рік. Це майже вся область проходить через цей автовокзал. Тому сьогодні для нас стратегічно зробити все для того, щоб цей автовокзал розвивався і Тернопіль перетворився не тільки на логістичний центр географічний, а й центр пасажиропотоків в Тернопільській області. Саме тому наша стратегія відкривати якомога більше маршрутів у напрямку Італії, Німеччини, Франції і інших країн світу. Керівництво автовокзалу розповідає, вартість оновлень точно назвати не можуть, оскільки реконструкція ще продовжуватиметься. 27-му річницю виведення радянських військ з Афганістану відзначили сьогодні українці. До цієї дати у нашому місті провели низку пам'ятних заходів. Як шановували воїнів-афганців у Тернополі, розкажемо далі.
Близько 2800 осіб з Тернопільської області були учасниками збройного конфлікту в Афганістані. Один із них – Володимир Фаріончук. На війну він, 21-річний, потрапив майже одразу після закінчення військового училища. В Афганістані служив в 1981-1983 році. Ми міняли тих, хто туди входив. Служив там на посаді командира саперного взводу, потім замісника командира роти спеціального мінування, потім командиром інженерно-саперної роти. Приходилось брати участь в багатьох військових операціях. Ми, як сапери, завжди передавалися десантним підрозділам, мотострілковим, танковим і проводили з ними різні операції. Був ранений, був контужений, нагороджений орденами. Цю війну, каже Володимир Фаріончук, нерідко називають несправедливою. І, можливо, так воно і було. Ми свято вірили, що ми там потрібні, що ми дійсно допомагаємо афганському народу в його нелегкій долі, в його відтворенні своєї історії. Хоча, можливо, зараз з висоти років, звичайно, це, напевне, було не так, тому що кожен народ має право на свою визначеність і робити те, що він хоче, щоб ніхто не вказував йому, хто і що, і як вони мають робити. Після Афганістану, розповідає чоловік, проходив службу в багатьох точках Радянського Союзу, навчався в Москві, потім командував військовою частиною в Німеччині. Згодом потрапив у Тернопіль, де і закінчив службу. Всім хочу побажати, щоб такі війни, такі події більше не повторилися. Особливо це, яке зараз ми бачимо, що твориться в нашій країні, йде необ'явлена несправедлива та ж сама війна, яку ми називаємо антитерористичною операцією, але, звичайно, всі розуміють, що це йде звичайна війна. Зі слів голови міської ветеранської спілки, наразі воїни-афганці беруть активну участь у волонтерському русі, допомагають армії, нерідко і самі є учасниками бойових дій вже на території власної країни. В дусі патріотизму і любові до батьківщини виховали і своїх дітей. Ми були перші на Майдані, наші хлопці поїхали в АТО. Ви знаєте, що троє дітей сімей загиблих – це Міша Богач, Євген Кослапов і Проскоряков Андрій, також син отця Івана Гуні, Тарас Гуня. Вони виконують свій військовий обов'язок в зоні АТО. В честь 27-ї річниці виведення радянських військ з Афганістану грошову допомогу від міської ради у Тернополі отримали близько 60 воїнів-афганців та представників сімей загиблих. Історики говорять, що справедливих війн не буває, але, напевно, це була найбільш несправедлива, тому що наші хлопці, по суті, виявилися, ви всі виявилися заручниками війни двох імперій. На великий жаль, багато хто не вернувся взагалі, багато хто вернувся покалічений, поранений. Але, напевно, ця війна загартувала ваші серця, ваші душі, і саме там, на цій афганській війні, зародилося таке поняття, як афганці – це люди, які мають особливо виражене почуття справедливості, люди, які мають свою активну громадянську позицію. Відзнаками президента та пам'ятними медалями нагородили воїнів-афганців також і в обласному управлінні національної поліції. Я був командиром 82-мм міномета, а ми їздили на броньований автомобіль на гусеницях МТЛБ. І тоді зверху, як вжарило нас, будемо казати, втратили свідомість. То добре, що по радіостанції ще механік водій встиг доповісти, що горимо. По нинішній день вже трошки менше, от в мене на правому плечі є, що машина горіла, і я так притулився, випадково до ЕХБ згоріло тоді, і лишився слід на все життя. Вшановували афганців і біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам. Помолилися за тих, хто не повернувся, та відзначили тих, хто залишився живим. Політики по-різному трактують про ці війни, які відійшли вже в історію. Але я знаю, що ми в серцях нашого українського народу завжди залишимося військовослужбовцями, які з честю і гідністю виконали свій військовий обов'язок. В лавах тих, хто ніс службу в Афганістані, були і жінки. Своїм побратимам, з якими я служила в нашій дивізії, желаю здоров'я, крепкого-крепкого, злагоди в сім'ї, щоб діти росли, внуки радували, і щоб государство як-то підтримувало нашу тяжелу все-таки ситуацію з воїнами-інтернаціоналістами, з воїнами АТО. Это тоже очень так вот, ну как сказать, им очень тяжело, и на это все смотришь, и серце рвется. Натомість Володимир Олексюк побував в Афганістані не так давно. У 2013-2014 році проходив службу в складі коаліційних сил в Ісламській Республіці Афганістан. Служив в Кандагарі.
півроку, потім півроку служив Герат, це західна частина Афганістану. Порівняно з Лілією Васильовною, звісно, служба в мене була зовсім-зовсім інша, набагато тихіша, набагато спокійніша. Тому що так, як воює НАТО, Радянський Союз так ніколи воювати не вмів. Там в першу чергу завжди цінувалося людське життя. Всюди, де можна було не посилати людей, людей не посилали. Тоді, у 2013-му, каже Володимир Олексюк, вони ще не знали, що бойового досвіду доведеться набиратися і в рідній країні. Військовий, як і, напевно, чи не кожен з нас, сподівається, що наступним поколінням цього робити не доведеться. 5 тернопільських захисників від зони АТО отримали відзнаки начальника Генерального штабу. Вручили їх урочисто після святкового богослужіння в храмі на вулиці Клима Савури. Людям, завдяки яким ми сьогодні маємо можливість от і свято святкувати, і завдяки яким сьогодні зупинено ворога на сході нашої країни. Сьогодні патріотизм і мужність цих людей дає нам можливість розбудовувати нашу нову українську армію. Заступник командира батальйону Юрій Гельжинський був на сході більше року. Його бригада дислокувалася в районі Бахмутської траси та Новотошківки. Згодом біля населених пунктів Золоте та Гірське. Відзначили людей, які виконували свій обов'язок, патріотичний обов'язок, обов'язок як мужчини на сході України. Звичайно, що приємно. Зараз, як інші бійці, Юрій демобілізований, повернувся додому в Тернопіль, каже, наразі відновлює здоров'я. Слава Богу, живі, здорові, повернулися. І низький уклін тим хлопцям, які залишилися там. Програмісти, менеджери та дизайнери минулих вихідних зібралися, щоб обговорити потенційні інтернет-проекти Тернополя. Відвідав захід і міський голова. Хакатон – так називається захід, під час якого спеціалісти різних сфер програмного забезпечення спільно працюють над вирішенням певної проблеми. У нашому місті такий захід організували не вперше. Цього разу обговорювали 6 потенційних інтернет-проєктів. Буде проєкт SaveMe. Він націлений на те, щоб на карті зобразити рівень кримінальності, рівень злочинності, відповідно до даних, які є у МВС. Є проєкт, який націлений на те, щоб зібрати дані про кількості людей в місті, для того, щоб коригувати маршрутні таксі, взагалі потоки маршрутів. Наступна була пропозиція стосовно працевлаштування. Також потрібно говорити відверто, що в місті є реальна проблема з працевлаштуванням, з робочими місцями. Дуже часто молоді люди шукають тимчасову якусь роботу. Власне, вони з свого досвіду запропонували пропозицію, як створити проєкт електронного сервісу, де б можна було з допомогою інтернету швидко знайти оперативну роботу, тимчасово там на годину, на дві, чи можливо на літні канікули, чи на місяць часу. Подібні хакатони проводять в інших містах України та світу. Під час заходу учасники діляться ідеями та обмінюються досвідом. У Тернополі, до слова, вже є інтернет-проекти, які успішно працюють. Перша платформа, яка почала, це відкрите місто, коли кожен має можливість зробити фотографію, зареєструватися на сайті, зробити фотографію будь-якої проблеми чи проблеми моменту, скинути його сюди, і кожен мешканець Тернополя буде бачити цю проблему, а влада буде бачити, як швидко ця проблема вирішується чи ліквідовується. Наступна – це проблема відкритий бюджет. Одним із першими Тернопіль приєднався в Україні до реалізації цього проекту, де також кожен мешканець Тернополя має можливість бачити, які податки наповнюють бюджет, на що ці кошти використовуються. Найбільш відомим є Детранспорт, який відображає графік і взагалі місцезнаходження всіх маршрутних таксі. Також дуже багато говорять про webcam.ua, який налічує більше 300 камер в Тернополі. Це взагалі найбільша кількість камер в Україні в одному місті. До речі, потенційні проекти, які потребуватимуть фінансування, готові підтримати у міській раді. У День Святого Валентина у клубі «Файного міста» провели кулінарний майстер-клас для працівників та відвідувачів. Усі охочі освоювали оригінальну подачу нескладних страв та цікавинки молекулярної кухні. Кулінарний майстер-клас для кількох десятків людей провели у клубі «Файного міста» у День закоханих. Подібні заходи у закладі влаштовують не вперше. В ресторанах «Файне місто» та клуб «Файного міста» постійно проходять майстер-класи для відвідувачів з нашого ресторану та працівників ресторану. Сьогодні День Валентина. Це чудове свято для закоханих. Ми запросили гостей нашого закладу, також працівників, поварів нашого закладу. І також два шеф-повари клубу «Файного міста» та «Файного міста» будуть організовувати майстер-клас, готувати страви, приурочені Дню Святого Валентина. Поки майстри кулінарії готуються, гості із нетерпінням чекають нових знань. Очікуємо щось навчитися нового, побачити цікавий майстер-клас. Запросив нас шеф-повар
клубу «Файного Диму». Так. Ну, я також хочу побачити якісь нові процеси, можливо, щось нове для себе в кухні. Можливо, щось буду чоловікові готувати. Шеф-кухарі розповідають, завжди приємно своїм досвідом поділитись із тими, кому це цікаво. Ну, ми хочемо показати, як можна вдома приготувати такі сюрпризи для любимих. І, в принципі, на основі тих знань, які у нас маються, ресторанний досвід, хочемо показати, як можна красиво подати або переіграти звичайне блюдо, щоб це був і сюрприз, і подарок. Я сьогодні буду готувати коктейльчик із білого вина. І холодну закуску, роли з лосося. Родзинкою майстер-класу стала молекулярна кухня. Віталій Горолевич запевняє, насправді незвичною є лише назва. А закуска така, вона більш складна, бо я її придумав, вона буде йти з напівмолекулярних складників. Тобто я вам зараз скажу, що це таке, щоб ви не боялися, що молекулярна кухня – це щось страшне, і ще її їсти, і всі бояться, бо таке чують. Бо поняття молекулярна кухня, вона тільки з'явилася в 88-му році, і просто був конгрес фізиків, кулінарів і хіміків, і звідси просто пішла назва «Молекулярна кухня». А взагалі відношення до молекулярної кухні воно ніяке немає. Сьогодні віряни святкують стрітення. Як відзначається свято та як зробити стрітинську свічку своїми руками, знає наша Ірина Худоба. В той день зустрілись два святи у храмі. Старенький і побожний Симеон, мовчистим снігом, вбілений руками, що втілював життя святий закон. Він дочекався Божої години з глибоким щастям, з радістю в очах. Зустрів новонароджену дитину. 15 лютого, на 40-й день після Різдва, православні та греко-католики відзначають одне з найбільших християнських свят – стрітення. Зі слів священнослужителів, у цей день не лише, як каже народне повір'я, зустрічається зима з весною, а й зустрічається людина з Богом. Дивлячись у історію цього свята, ми знаємо, що праведний Симеон, коли перекладав одну із книг Старого Заповіту, він прочитав у пророцтві таке, що діва народить сина, і захотів виправити, як діва може народити сина. І він тільки наважився виправити слово «діва» на слово «жона», як ангел Божий зловив його за руку і сказав: «Не виправляй, тут все правильно написано». А йому сказав, що ти не помреш доти, доки не побачиш сам цю подію, тобто Спасителя. Кульмінацією цієї історії, каже отець, стала зустріч Симеона із немовлям Ісусом на 40-й день після Різдва. Один із незамінних атрибутів цього свята – свічка, яку освячують в церкві та згодом запалюють вдома. Зробити її можна і самостійно. Цього вже навчилися учні недільної школи, яка діє при парафії Івана Богослова на вулиці Леся Курбаса у Тернополі. Сьогодні ніхто не застрахований, продають воскові свічки, але хитрують по-різному, якісь там є зараз вже і запахи різні воску, а насправді там воску далеко нема. От і тому те, що ти зробив своїми руками, то ти впевнений в тому, що це дійсно натуральний бджолиний воск. І минулого року ми зробили для себе, для своїх друзів, знайомих. От, а цього року така ідея прийшла дружині, яка допомагає мені у недільній школі, про те, щоб взяти дітей і показати їм, як робиться воскова свічка. Мистецтво це діти швидко засвоїли і показують нам. Аби зробити свічку, перш за все, потрібно подрібнити шматочками бджолиний віск. Цю місію взяв на себе Ілля. Зараз ми стругаємо віск для того, щоб потім його стопити і залити в формочку. І потім вже, коли воно висихне, буде готова свічка. Тяжка це робота? Ні, не дуже. Після цього підготовлений віск потрібно розтопити. Ми ставимо цей віск в водяну баню через те, що якщо ми поставимо його просто на вогонь, він неправильно затопиться і свічка не вийде. Процес доволі довгий, тому пильнувати віск Софійка та Настя доручають Антону. Ну, якщо гаряча вода, то десь 10 хвилин. Самі ж дівчата беруться до підготовки формочок для майбутніх свічок. Це така форма для от довгої свічки такої. Ми беремо от її таке зараз. Тут гніт з корочком. І ми беремо невидимку, зачіпляємо тут, середину запихаємо. Воно помащене всередині олією лампадною, щоб легко свічка вилізла. І коротше для того, щоб віск не виливався. Так, тепер ми витягаємо і закріпляємо посередині, щоб був гніт посередині.
У такий же спосіб готують і решту формочок. Тим часом віск вже розтопився. Пора заливати. Аби віск не протікав через дірку у ковпачку, кінець свічки опускають у прохолодну воду. Треба лити все зараз, бо якщо ми залиємо спочатку один раз, потім ще раз, то буде, вийде у нас дві свічки. Бо одне застигне, і потім якщо друге, то буде половинка. От трошки витік, це нічого. Він зразу застигається, нічого страшного. Після того, як віск залили у форму, її виносять на двір, аби свічка швидше застигла. За тією ж схемою роблять і свічечки маленькі. Беруть посудину бажаної форми, протирають олією, закріплюють гніт та заливають гарячим воском. Наші маленькі свічки швидше стигнуть. Ми її пізніше залили, і вона швидше застигла, ніж велика. Зараз ми її візьмемо шило. Трошки так. Опа, є. Бо ми змастили, і воно легко вилізло. Цей нітик підрізається. І кому ти хочете це дишко подарувати? Не знаю, напевно, оператору. А тим часом саме пора забирати з двору довгу свічку. Оскільки вона ще доволі м'яка, виймати її потрібно обережно. Все зайве підрізають ножем. При бажанні можна розрізати одну довгу свічку на кілька менших. От таким є процес виготовлення свічки із воску. Кілька таких, подарованих юними майстрами, приїхали з нами в редакцію телеканалу «НТБ». Як і обіцяли, ми їх випробували в дії. Горять гарно та приємно пахнуть медом. Ось що значить натуральний бджолиний віск. Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.